Вітаю вас, ви на каналі Viper150, у нас нове відео, і сьогодні у нас відкриття мотосезону 2021. Саме так, відкриття мотосезону 2021. Отака от у нас компашка сьогодні зібралася, дуже багато китайчиків в основному мотоциклів приїхало на відкриття мотосезону 2021. Є також пара нормальних апаратів, можливо вони мені попадуть сьогодні в кадр, а можливо і не попадуть, але дуже багато китайців. Ось моя банда, це Viper150. Ява 350 та Geon X-Road Light 200, але без Geon X-Road Light 200, мотоцикл він поставив десь в другій стороні. Збираємося ми вже їхати колоною в інше місце. В Яви 350 є ось задня передача. Ну і подивимося, що в нас вийде з цієї колони. Ні, колони в нас не вийшло, їде хто як хоче, з якою швидкістю хочуть, так і їдуть. Кого я можу догнати, того я і доганяю. Ось трішки догнав банду. Ще й мене обігнали. Компанія сьогодні зібралася, в принципі, велика. Я вже просто приїхав трохи пізно. Деяка частина мотоциклістів вже роз'їхалися з цього відкриття мотосезону. Хоч когось я обігнав. Але вони вдвох їдуть. Колона ще просто хоче десь поїхати пофоткатися, не знаю, чи ми з ними поїдемо, чи ні, там буде видно. Також поприїжджали сюди Яви на це відкриття мотосезону. Кажуть, що техніки було набагато більше, просто я вже трохи пізновато приїхав і взагалі не планував їхати. Погода зранку була хмарна дуже, така ніби як на дощ, але трішки розпогодилося, я вирішив приїхати все-таки. І під обід погода випогодилася, я вирішив все-таки до компанії приєднатися.
Ось і ми прибули нарешті на місце. Ні, вони хочуть їхати кудись в інше місце. А я, мабуть, поїду з Явою 350. Просто хазяїн Яви не захотів їхати з ними, а я вирішив з ним поїхати зразу на місці, де ми маємо усі здибатися. Але як відносно усі здибатися? Скоріше за все, ми вже їх застанемо на те, як вони будуть назад по домах їхати. Просто вже катаємося окремо від них. От і ми приїхали на своє місце, колона десь на другому березі, мабуть. Ну все, їдемо ми додому. А колона ще кудись там вирушає. Не знаю, куди вони їдуть. По встречці. Ось моя банда, Viper 150, Geonix Roadlite 200, Ява 350, ну і я на мотоциклі Viper 200. Колона їде ще кудись, а ми направляємося додому. Geonix Roadlite 200 поїде з ними, а втрьох ми поїдемо додому. Думаємо ще куди їхати, все, вирішили ми куди їхати додому, вибрали собі напрямок. Отож, не забуваємо коментувати відео, ставити лайки, ставити дизлайки, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково. Скажемо так, погода трішки сьогодні підвела, але в принципі їхати можна. Думав, буде набагато тепліше, а воно прохолодно сьогодні. Обов'язково чекаємо мого наступного відео. Тож не забудьте обов'язково підписатися на мій YouTube канал Viper 150, залишити комент під відео, поставити лайк та дизлайк. Всім пока, з вами був Viper 150, до нових відео.